Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Грабанчук. І ми зараз на прямому зв'язку з адвокатом Станіславом Ліфлянчиком, який, власне, започаткував так у Дніпрі, створили організацію за права військових, допомагати їм, аби, власне, ці права не порушувалися. Вітаю вас. Вітаю. Вітаю, дійсно. Започаткували ми з Кирилом Жовтопупом організацію, називається вона «Про Україн». І дана організація буде займатися тим і вже займається тим, що буде допомагати військовим у питаннях юридичних, звісно, що пов'язані з їх виплатами, компенсаціями, заробітної плати тощо. Ну, це буде найбільше такі, ну, це наше, скажімо так, направлення, це наш напрямок. І наразі в нас в організації вже більше 20 юристів, які займаються даними питаннями. Допомогу ми надаємо військовослужбовим безоплатно, тобто їм треба звернутися до мене або до Кирила Жовтопупа. Далі ми вже організуємо те, як буде відбуватись комунікація, це або онлайн-комунікація, або людина до нас прийде. І далі вже ми беремо в роботу його питання і ним займаємось. Хтось із юристів бере до себе, ну і тому подібне. Тобто наразі вже певним чином в нас налагоджена робота в цій організації і можна до нас спокійно звертатися. З чим пов'язана, в принципі, організація, моя організація «Про Україн», чому вона виникла і взагалі навіщо це потрібно? Причин декілька. Справа в тому, що є в нас один фронт, це фронт безпосередньо з нашим безпосереднім ворогом, там, де відбуваються військові дії. А є у нас інший фронт, фронт іменно юридичний, де, так як і раніше, продовжують порушуватись права громадян, і їх треба захищати. На жаль, наші воїни не виключення, їх права також в деяких випадках порушуються. Це пов'язано з тим, що їм штучно занижується або не доплачується заробітна плата. Або, наприклад, їм сплачується заробітна плата, яка не менша, ніж та, що повинна бути. Ну, наприклад, якщо людина знаходиться на нулі, а йому платять там ті 30 тисяч гривень, які платять тим, хто знаходиться в тилу. Або, наприклад, не видають довідки за розслідуванням поранення, і людина не може отримати лікування за рахунок держави і не може отримати компенсації за поранення. Ну і інше. Тобто такі запити, на жаль, на сьогоднішній день є, і вони дуже масові. Однак причина, проблема в тому, що немає кому цими запитами займатися. Адвокати, вони наразі перегружені там своєю роботою. Крім того, ну, люди, коли військовослужбові, коли до них звертаються, далі адвокати губляться, брати чи не брати з них оплату, ну, тому що брати оплату якось це, ну, вже, ну, чересчур, да, людина там і так, в принципі, своїм здоров'ям, життям ризикувала або сплатила за те, щоб, ну, адвокати могли здійснювати в таких спокійних умовах свою роботу, тобто брати кошти, ну, якось, ну, нічемно, а нагрузити себе повністю цією роботою, це буде означати, що адвокат не зможе оплачувати свої рахунки і утримувати свою сім'ю. Ну, тобто, є певна проблема. Тому ми вирішили з Кирилом організувати от «Про Україн», організувати організацію, яка буде надавати такі послуги безоплатно, і яку відють юристи-волонтери, що будуть здійснювати надання послуг також на безоплатних умовах. Наразі ми ще шукаємо фінансування на те, щоб, ну, організувати собі якийсь свій офіс, організувати свою техніку, організувати якесь забезпечення матеріальне, тому що навіть якщо ми безоплатно там складаємо все, подаємо і тому подібне, все одно треба сплачувати державні мита, судові збори, ну, поштові витрати, тобто нести якісь витрати, які ми з Кирилом на сьогоднішній день беремо на себе, тобто ми самі сплачуємо ці рахунки. От, ну, це ще в процесі, однак «Про Україн» вже є, вона вже діє, і тому, шановні воїни, шановні захисники батьківщини, прошу, звертайтесь до нас, пишіть у особисті повідомлення або дзвоніть за телефоном, звертайтесь до нашої організації, якщо ваші права порушуються, ми будемо раді вам допомогти. Станіслав, якщо детальніше, яка саме це допомога? Це просто консультації або ж це супровід, наприклад, у суді?
Це і консультації. Тобто, якщо людині достатньо просто отримати консультацію з якогось свого питання, можливо, це обмежиться і консультацією. Однак, якщо необхідно писати якісь рапорти, заяви, клопотання або навіть звертатись до суду, ми також це беремо на себе. Тобто, ми займаємось навіть судовими процесами. Тому я ж кажу, будь-яких питань, які у вас виникають з приводу отримання поранень, неотримання компенсацій, неотримання заробітних плат, тощо, ви можете звертатись до нас. Які проблеми можна вирішити зазвичай в досудовому порядку, а які потребують все ж судового такого процесу? Найпоширеніше, на жаль, те, що військовослужбові не завжди знають от всі ці бюрократичні аспекти. Ну, вони не повинні їх знати, так? І інколи буває так, що людина звертається до своїх до свого командування, звертається до Збройних сил України, однак робиться або в усному порядку, або шляхом направлення якоїсь електронної електронного листа. Це приводить до того, що ніякої реакції не відбувається, електронного листа просто не читають або гублять, усне повідомлення взагалі ігнорується, як його не було. І в ітогі людина доходить до того, що їй не виплачують там компенсацію або не видають відповідних довідок, і вона не знає, що робити. Тобто в цьому випадку навіть вдається вирішити ситуацію шляхом консультації, тобто пояснити людині, як оформити відповідний рапорт, заяву або клопотання, як її подати, і людина це може сама зробити. Інколи цього недостатньо, і ми самостійно складаємо такі документи, направляємо їх поштою. І після того, як це вже здійснено, у нас починається робота вже в юридичному полі, так? Тобто в нас зафіксований факт звернення, і далі після цього факту звернення ми можемо діяти. Якщо він звернувся, його повинні обов'язково розглянути, або відмовити, або задовільнити. Ну, якщо задовільнили, все, питання знято, так? Ну, воно вирішено. Якщо відмовили, тоді ми дивимося, законно, незаконно. Якщо незаконно відмовили, подаємо до суду відповідну позовну заяву. Тобто оце от найтаке от поширеніше питання. Друге, це довідки стосовно от поранень на полі бою. Да? Вони видаються за проведенням відповідного розслідування, тобто встановлюється причинно-наслідковий зв'язок між отриманням поранення і здійсненням безпосередньо захисту батьківщини, тобто що людина отримала його безпосередньо на полі бою тоді, коли боролася з ворогом. Є певні аспекти, з яких ці довідки не видаються, просто ігноруються звернення, і довідка не видається. Треба бігати там, шукати людину, яка за них відповідає, і тому подібне. Отут знову ж таки та ж сама помилка, тому що військовослужбовий не подав згідно до бюрократичних норм, називаємо так, відповідного рапорта або клопотання, або заяви, і відповідно його ігнорують. Тобто таку довідку треба допомагати отримувати. Якщо її не видають з незаконних підстав, писати скарги. Якщо ж вони встановлять, що причинно-наслідкового зв'язку немає, тоді подавати до суду, визнавати це в судовому порядку. Ну тому що поранення не є, ну не рівняється отримання його на полі бою. Поранення може бути отримання і в тилу. Тому от є певна процедура, яка це встановлює. І вже після отримання такої довідки людина перепроходить ВЛК, і на ВЛК встановлює, що вона отримала поранення як захисник батьківщини, і в неї є там якісь там вади зі здоров'ям тепер і так далі. Людина може отримати відповідне лікування за рахунок держави. Якщо такої довідки немає, то там є нюанси. Ну, це от найрозповсюдженіше такі. Ну, є ще, ну, зарплата. Ну, от реально, от поголовно, це заробітні плати у питанні. І або не доплачують, або не сплачують. Ну, це взагалі мені не зрозуміло, чому таке відбувається. Ну, мабуть, тому що ще такий в нас молодий цей орган військовий. І він ще не виробив в собі таку систему здержек противовесів, так, в цій ситуації, і вони ще трошки не знають субординації. Ну, треба їх повчити, потягати по судах, тоді, в принципі, вони будуть вже, я думаю, більш-менш виконувати норми закону, знаючи, що їх можуть або покарати за те, що вони будуть так з довідками і з зарплатами робити, або знаючи про те, що їх навіть можуть притягнути до якоїсь серйозної відповідальності. Тож, от цим будуть займатися в нас про Україну. І не можу вас не запитати,
Як ви оцінюєте наразі чинне законодавство стосовно захисту прав військових? Наскільки воно спрямоване, власне, на захист прав військових? І чи потребує вдосконалення, то якого, якщо вважаєте, що так? Я думаю, що законодавство, особисто я вважаю, що законодавство дуже незріле, воно дуже сире, недороблено. І проблема перекос весь відбувається в тому, що все зав'язане на командуванні безпосереднього військового. Тобто все він вирішує безпосередньо через свого командира. Ну, а командири, ми знаємо, бувають різні. І тому от немає якогось автоматизованого процесу, коли людина звертається до якоїсь, умовно кажучи, канцелярії, а не до командування. І канцелярія далі самостійно вирішує питання стосовно того, там, що йому полагається в цьому випадку. Там відпустка, заробітна плата, довідка, там, ну і тому подібне. Немає єдиного віконця, до якого людина може звернутися. Тобто це виключно командири. Ну а командир може сказати, так, мені не до твоєї заяви, я там її поклав, вона лежить і все, мене не цікавить, іди там роби там те, що тобі сказали. От, тобто, ну, це проблема, і, ну, величезна проблема. Тим більше, що коли людина подає якийсь рапорт або якусь скаргу на дії командування, може відбутись певна ситуація з цькуванням, про яке ніколи ніхто не дізнається. Я не кажу, що це буде обов'язково, але я не виключаю, що таке може бути. І інколи люди, військові, які мені дзвонять, вони кажуть, ну, я не можу подати, я боюсь, що мене будуть потім там цькувати. Таке також присутнє. Тобто це є певна недоработка в цьому. І відповідальність. Тобто немає чіткого інструменту притягнення винних до відповідальності. Ну от не видається довідка і не видається. Ніхто за це не несе ніякої відповідальності. Ну от не сплачується заробітна плата і не сплачується. Там піди знайди того, хто в цьому винний. Тому законодавство з цього моменту дуже недосконале. Треба доробити ще питання, пов'язані з відповідальністю відповідальних осіб, що відповідають за адміністративні моменти. Треба перевести з командування на якусь канцелярію, на якесь єдине вікно всі ці адміністративні моменти. Не треба наразі нагружати командування, яке займається військовими моментами, нагружати адміністративними питаннями. Ну, це взагалі, як на мене, це нікуди не годиться. І таким чином врегулювати якось це питання. Тобто треба створити ще один якийсь орган або якусь гілку таку в ЗСУ, яка буде відповідати безпосередньо за бюрократію. Інакше ну, цією бюрократією отак от засипається і ну, масу питань не виконує. Дякую вам. І наостанок хочу запитати, наскільки легко вдалося зібрати доволі немаленьку команду, адже 20 адвокатів – це, власне, багато. Чи легко було їх зібрати і чи, можливо, хтось після нашого ефіру захоче долучитися та також так надавати свої правові консультації та допомогу разом з вами? На мій подив, це вдалося зробити отак. Тобто мені було достатньо просто написати в адвокатські чати, в яких я є, повідомлення про те, що от організована така от Pro Ukraine, яка буде надавати безоплатні послуги військовослужбовцям, допомагати їм отримувати те, що їм повинна надати держава. І дуже багато людей на це одразу відкликались. І ну, ми зібрались десь за 3 робочі дні всі. І наразі люди продовжують додатись. Зараз роботи ще не так багато, як хотілося б. Однак, я думаю, що це просто питання часу, тому що ми тільки почали. Ну і більш того, ваш ефір, я думаю, дуже нам в цьому допоможе. Так, всі юристи, адвокати, які мають бажання допомагати в цьому питанні, пишіть мені в особисті, в Facebook, в Instagram, куди вам зручно, я вас добавлю у відповідний чат, де я його адмініструю і де можна буде, в принципі, спілкуватись стосовно цих питань, отримувати відповідне завдання. В нас відбувається все на добровільних засадах, тобто немає такого, що ми когось там пригрузили, і він там, кидаючи всю свою обов'язкову роботу, сидить і робить все необхідне для військових. Ні. Ми тому і збираємо якомога більше юристів для того, щоб саме вільного часу було більше.
Тобто, ну, нас багато, ми кидаємо якесь завдання, кажемо, хто хоче його взяти, людина бачить, що юрист бачить, що в нього і там є якісь віконця, є якесь місце для того, щоб можна було попрацювати на наших військових, він бере це в роботу і просто її здійснює. Якщо він не може потягнути всього об'єму, то ми його розділяємо. Тобто там він написав якийсь документ, ми там взяли на себе цей документ, оформили, подали. Хтось до суду там треба сходити або там по відеоконференції представити інтереси. Хтось там скаргу написав, хтось направив, ну і тому подібне. Тобто цей чат, ну, от саме для цього існує, і тому ви можете не боятись додатись до нашої команди, навіть якщо ви не будете приймати участі через об'єктивні причини, нічого страшного, ну, ви щонайменше намагались і спробували. Так, ну, тим більше, що я думаю, ми будемо ще дуже довго супроводжувати хлопці та дівчат, що оборонять Україну, тому що навіть коли закінчиться війна, ще дуже багато треба буде їх і лікувати, і отримувати компенсації тощо. Тому я думаю, що це дуже тривала ще перспектива в нас попереду. Тому додавайтесь, я буду радий. Ще раз повторюю, ця організація називається Pro Ukraine. В нас є сторінки в Telegram, в нас є канал, в нас є в Інстаграмі сторінка, в нас є в Фейсбуці сторінка, ми є всюди, немає поки що в Тіктоці, однак там поки що немає чого знімати. От, тобто можете знайти Pro Ukraine, можете знайти мене, Станіслав Ліплянчук, можете знайти Кирила Жовтопупа, він є у нас президентом цієї кампанії. Можете написати, от куди вам зручно, і ми вас додамо до відповідного чату. Те ж саме стосується і військових. Якщо ви бажаєте отримати відповідну юридичну допомогу, ви можете написати в особисті повідомлення або в нашу організацію Pro Ukraine, або мені, повторюся, Станіславу Ліплянчику, або Кирилу Жовтопупу. Ми обов'язково відреагуємо і візьмемо вас в роботу, якщо це, звісно, ну, питання, що ми маємо можливість потягнути. Тому отак от. Вам дуже дякую за те, що нам допомагаєте в цьому питанні. Це дуже важливо для нас і мені особисто це дуже приємно. І вам дуже дякуємо за вашу роботу, за створення класної організації і, головне, дуже потрібної на сьогодні, і за захист прав військовослужбовців, які захищають наразі нас. Всі активні посилання на ваші сторінки, на вашу організацію ми розмістимо на нашому сайті Open TV Media, тож слідкуйте і, звісно, на всіх наших платформах будуть розміщені ці ефіри і активні посилання. Я нагадую, що з адвокатом Станіславом Ліфлянчуком про організацію, яка називається Pro Ukraine, яка буде, власне, захищати права військовослужбовців. Цю організацію створили у Дніпрі, яка вже налічує більше 20 адвокатів, правозахисників, які будуть захищати права військових. А зараз ми перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».